Закарпатській ОВА відбувся традиційний брифінг до Міжнародного дня захисту дітей. Відзвітувалися про рівень дитячої злочинності в регіоні. Кількість злочинів, скоєних неповнолітніми, знизилася в порівнянні з попередніми роками. Тут ми спостерігаємо, у нас зменшення дитячої злочинності щодо кількості злочинів на 62%, майже на 50% кількість дітей, які скоїли злочини, кількість дітей, які повторно скоїли злочини, там більше як на 70%, і зменшилася кількість дітей, які потерпіли від протиправних дій. І зменшилася у нас кількість дітей, які стоять у нас на обліку, що самовільно залишають свої домівки. В той же час зафіксували більшу кількість дітей, які зазнали жорстокого поводження. Ця цифра збільшується другий рік поспіль. У нас на сьогоднішній день 65 дітей, це які зазнали, стали жертвами насилля. І в цьому році ми взяли 11 дітей таких на облік. Також у нас збільшується, на жаль, кількість дітей, які проживають у сім'ях так званих неблагополучних, тобто там, де батьки не займаються належним вихованням дітей. У нас таких дітей зараз 872. Я хочу вам сказати, що у нас були роки, коли ми опустилися, були до кількості дітей в межах 710-720. Тому ця цифра, на жаль, зростає. Пов'язано це також із тим, що уповільнена робота суддів і не так позбавляють батьківських прав, де є причини, і діти не переходять у категорію позбавлених батьківського піклування. Впродовж 2022 року від неблагополучних сімей вилучили 21 дитину. Також зменшилася кількість самогубств серед неповнолітніх. Цього року зафіксували один випадок. Служби у справах дітей працюють у 64 громадах Закарпатської області. 63 із них мають право юридичної особи. Вишківська територіальна громада завершує цю процедуру. Увага служби у справах дітей також спрямована на внутрішньо переміщених дітей. За офіційними даними, у нас на 30 число 130 767 осіб було, з них 43 996. Ми всі розуміємо, що ці цифри, вони відносні і вони більші, але ну, за офіційними цифрами такі. Із цих 43 тисяч, це 402 дитини перебувають на цілодобовому утриманні. Ви знаєте, що на території області евакуювалися як діти сім'ями, так і діти закладами, так і дитячі будинки сімейного типу і сім'ї опікунів-піклувальників. На території області 7 дитячих будинків 13-го типу, 13 прийомних сімей та 12 закладів. Якщо говорити про кількість статусних дітей, то їх в сімейних формах виховання, що були переміщені на Закарпаття, 165 діток. Також близько 200 дітей розміщені в закладах. Якщо говорити про наших дітей, скільки було евакуйовано, це 100, ми володіємо цифрою, 137 дітей були евакуйовані, закарпатські діти, які перемістилися за межі нашої держави. Це і дитячі будинки сімейного типу, 5 прийомних сімей, здебільшого це сім'ї опікунів, ну і діти з одного закладу. Значною роботою були консультації людей по перетину кордону. Чимало чоловіків-опікунів зверталися по допомогу з роз'ясненням. Фіксували перетин кордону статусними дітьми. За межі країни виїхали понад 2500 діток. Переважна кількість з них – мешканці Сумської, Житомирської та Дніпропетровської областей. На сьогодні службами підготували документи для надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Всього таких 57. Також продовжується тенденція збільшення багатодітних сімей. На сьогоднішній день у нас 23 тисячі, понад 23 тисячі, в яких виховується 85 270 дітей. І як вчора робили аналіз, бачимо, що збільшується кількість сімей, де виховується 5 дітей, 6 дітей, 7, 8 і 9. Тільки там, де 10 дітей, пішло у нас зменшення. Також кількість дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування збільшилося на 12 діток. На сьогодні 2054 дитини-сироти. 155 набуло такого статусу і 146 влаштували в сімейні форми виховання.
Тобто це 16 було усиновлень, 14 – це громадянами України і 2 – іноземцями. На військовий період призупинена процедура усиновлення іноземними громадянами. Єдине, що в кого було рішення суду про усиновлення, ці громадяни мали змогу забрати дитину, як і будь-які інші громадяни, і наші, але і для іноземців це теж було, що якщо рішення суду вступило в дію, вони мали право забрати дитину. 113 дітей у нас було передано під опіку, 10 влаштовано в дитячі будинки сімейного типу. Підготовлено багато людей, які хочуть взяти на виховання діток. Є одна патронатна сім'я і ще одна в процесі створення. Багато підготовлено на усиновлення. Ще до субвенцій на придбання житла для статусних дітей і будівництва дитячих будинків. До минулого року було спроєктовано 3 проєктно-кошторисні документації. Цього року кошти на субвенцію не надходили. Також на Закарпаття переїздять багато міжнародних організацій, що спрямовані на захист малечі. Маючи готову проєктно-кошторисну документацію, розглядають залучення цих організацій до виділення коштів на будівництво малих групових будинків.